Вітаю, це український Славутич. 38-й день війни, і на цей 38-й день на Чорнобильській атомній електростанції знову має рить український прапор. Там сьогодні звучав український гімн, і я дякую за це нашим героям, нашим працівникам Чорнобильської станції, які несуть черговий день зміну, які чекають ротації і проявляють цей патріотизм. Ми маємо наших військовополонених, з якими активно працюємо, працюємо з тим, щоб їх обміняти, щоб їх повернути на нашу незалежну батьківщину, на підконтрольну українську територію. І це питання на контролі на найвищому рівні. Тому звертаюся до всіх рідних і близьких, давайте наберемось терпіння, підтримайте їх, будь ласка, ті, хто знає, для того, щоб дочекатись наших хлопців, наших військових на рідній землі. По Київській області оголошена комендантська година, а в Вишгородському районі вона оголошена від сьогоднішнього вечора, від 21 години до 6 ранку 5 квітня, тобто на 2 доби. Славутич – це Вишгородський район. Така комендантська година розповсюджується і на наше місто, але в нашому місті вона буде проходити в трохи зменшеному режимі, не такому посиленому, як в Іванківському, Поліському районах, де було безліч окупантів, іде зараз зачистка. Ми будемо мати можливість отримувати гуманітарну допомогу, отримувати хліб. Деякі заклади будуть працювати, заклади торгівлі, але ми точно обмежимо в'їзд-виїзд з міста і взагалі виїжджати або виходити за межі міста найближчим часом я нікому не рекомендую. Ще раз нагадую, це небезпечно. Так само, як і в межах міста, якщо ви знаходите незнайомі предмети, звертайтесь, будь ласка, до наших правоохоронних органів 0800 330 205, контакт-центр. Далі дівчата знають, що з цим робити, на кого переключити. Служба надзвичайних ситуацій. У нас вже з'явились представники Національної поліції в Славутичі, і вони працюють. Тобто все це забезпечено. Комендантську годину контролюємо, без необхідності за межі міста нікого не випускаємо і свої домівки не покидаємо. За гуманітаркою можна сходити, а гуманітарну допомогу, нагадую, отримують завтра ті, хто записаний 24 березня. 24 березня, шановні, будь ласка, з 11 години, перша школа, отримуйте гуманітарну допомогу, відповідно до часу, в який ви отримували і минулого разу. Приходимо по часу, не створюємо великі черги, отримуємо гуманітарну допомогу і все буде добре. Той, хто має можливість по талонам придбати хліб на завтрашній день, знову ж таки, по графіку приходимо, купуємо хліб, все злагоджено, все без великого скупчення людей. Ще раз нагадую, у нас комендантська година на дві доби, без необхідності свої помешкання не залишаємо. У нас з'являється сполучення з містом Черніговим, такий коридор справжній для того, щоб можна було ним пересуватися. І ми очікуємо, що з Чернігова до нас будуть їхати люди. Тому всі, хто має можливість прийняти переселенців з інших регіонів, не тільки з Чернігова, будь ласка, повідомте нас про це. Для цього також є відповідний телефон. Ті люди, які хотіли евакуюватись з міста і ще хочуть евакуюватись, чекають цього зеленого коридору вже офіційного на державному рівні. А також за цим телефоном можна повідомити про бажання прийняти переселенців до себе, або ви знаєте пусте помешкання і у вас є доступ до ключів і дозвіл власників цих помешкань для того, щоб розмістити переселенців. Вимушено внутрішньо переміщених осіб, вимушених переселенців на цей період. Телефон 0800-330-545. 0800-330-545. Якщо ви хочете повідомити про бажання евакуації, або якщо ви хочете повідомити про можливість прийняти людей з інших територій для тимчасового проживання. Ми обов'язково будемо максимально допомагати нашому рідному Чернігову, який врешті-решт вийшов з окупації і тепер до нього є доступ, ми можемо допомагати і гуманітарно, тією можливістю, яка у нас є, можливо, потрібна буде техніка, транспортні засоби, будь ласка, відгукуйтесь на це. Відгукуйтесь, якщо у вас є можливість, долучайтесь до волонтерського руху, а ми повинні всі разом, якомога швидше, допомогти нашим рідним чернігівцям повернутись до більш-менш людського життя, відновлення мереж, відновлення енергопостачання і
уникнення і подолання гуманітарної кризи. Про гуманітарну допомогу, ще раз нагадую, завтра отримують ті, хто записаний 24-го. Уточнення, якщо у вас є якісь питання і ви забули, якого числа ви записались, чи сумнів маєте до того, чи ви є в списках, або взагалі ще не записались на отримання гуманітарної допомоги, зробіть це якомога швидше. 0800-330-423. 0800-330-423. Багатоканальний номер телефону. Він зараз практично завжди вільний. І ви можете отримати і консультацію, задати свої питання, якщо відповіді на нього не буде отримано зразу. Але ми зафіксуємо вас і отримуєте відповідь згодом. Ми повертаємось до економічного життя. Ми очікуємо на наступному тижні завезення товарів вже в торгівельній мережі нашого міста. І як тільки це відбудеться в більш-менш достатній кількості, перші транспортні засоби будуть завозити продукти харчування, ми будемо наводити лад з стихійною торгівлею, наводити з цим порядок, розуміючи, що такої стихійної торгівлі по всьому місту відбуватись не повинно. Але це на майбутнє. Поки що дякую всім підприємцям або просто небайдужим славутичанам, які допомагають нам купувати продукти харчування. Те саме по відношенню до банківської системи. Ми сподіваємось на відновлення якісного інтернету вже в найближчі дні. І транспортне сполучення з Чернігівом дозволяє нам планувати на наступний тиждень відкриття банківських закладів, відділень банків. В першу чергу нас цікавить Приватбанк, як один з найбільших і державоутворюючих ключових в країні, де є багато клієнтів, з метою надання банківських послуг, в тому числі і роботи банкоматів по видачі готівки. Тобто на наступному тижні в місті повинна з'явитись готівка. Так само вирішуємо питання з Укрпоштою для видачі пенсій нашим пенсіонерам, особливо тим, хто взагалі не має електронних засобів платежу, а користується виключно готівкою. Є й такі люди в Славутичі. Вони з нетерпінням чекають, коли ця готівка з'явиться на пошті, щоб отримати свою пенсію і щось купувати. Сподіваюся, вже до того часу в магазинах також буде відбуватись торгівля. На торгівлі хочу зупинитись ще на одному аспекті, дуже неприємному для мене і, мені здається, майже для всіх славутичан. Сьогодні ми виявили в одному із магазинів продукти харчування білоруського виробництва. Як з'ясувалось, їх купували на території країни, яка допомагає окупантам, ворогам, агресорам. І ті, хто це зробив, видають так, що це ж для людей, ми ж людям допомагаємо, продукти привозимо. Навіть думок немає про те, що ми підтримуємо таким чином партнера окупантів, платимо туди кошти, незаконно перетинаємо кордон України, бо немає зараз прикордонної служби на кордоні з Білоруссю, з нашого боку. Він тільки-тільки відновлюється, цей контроль. А ми вже включились в торгівлю. І платимо кошти для того, щоб з аеродромів в Білорусі стартували літаки, бомбили наші міста, звідти запускали ракети по нашим містам. Бомблять Україну, продовжується війна. Зупиніться, що ви робите? Це просто позор якийсь. І ті, хто купують, трошки включіться, будь ласка. Ну не помираємо ми з голоду. Є можливість придбати певні продукти харчування. Ми максимально намагаємось дати цю гуманітарну допомогу, і вона з кожним днем стає все більшою і кращою. Це правда. Ті, хто отримують пакети, вони це бачать. Ні, ми підтримуємо агресора фактично. Своїми грошима платимо їм за те, що вони бомблять наші міста, що вони розбомбили наш Чернігів. Майте совість, зверніться в першу чергу до своєї совісті. Всі ці речі будуть припинятися миттєво. Про всіх цих людей буде повідомлено відповідні служби, і з ними буде окрема розмова. У нас вже є поліція, вже є кому складати протоколи, проводити повноцінні затримання, і ми не допустимо таких речей в Славутичі. Цього просто не може бути. Тому попереджаю всіх, хто хоче заробити на війні. Ми цього не допустимо. І підтримки агресора також не допустимо. В жодному разі. Щодо виявлення таких моментів. Нагадаю, у нас організована система правопорядку в місті. Я вже сказав, що до неї долучились і працівники Національної поліції України. Таким чином ми можемо проводити повноцінні затримування, складання відповідних матеріалів, протоколів, передачу далі матеріалів до відповідних служб.
в разі необхідності звернення до системи правопорядку 0800 330 205. Це наш контакт-центр. На нього можна подавати заявки щодо аварійних ситуацій, але якщо у вас є потреба припинити правопорушення або порушують ваші права, звертайтесь на контакт-центр, вони обов'язково передають все до нашої народної дружини, до національної поліції, і ми миттєво на це реагуємо. І вже найближчим часом розпочнемо патрулювання по місту, і це буде помітно. Нагадую про те, що треба мати запаси питної води, зарядженими гаджети, зарядженими ліхтарі, бути готовими до надзвичайної ситуації, тому що від цього ніхто не застрахований. Все ще заощадливо ставитись до тих ресурсів, які в нас є. І сподіваюся, найближчим часом економічне життя в місті буде більш активно відновлюватись. Вже з понеділка запрацюють ключові заклади. Ми відновлюємо онлайн-навчання для наших учнів. Ми спробуємо відновити позашкільну освіту в певних напрямках, в обмеженому варіанті, але все-таки відновити, щоб наші діти поза межами навчання все ж таки були задіяні і починаємо жити більш-менш повноцінним життям. Збройні сили України проводять зачистку території, яку звільнено від окупантів, і сподіваюся, що найближчим часом кордони нашої держави будуть відновлені і вони будуть надійно захищені. Я дякую Збройним силам України за вашу відвагу, за те, що ми сьогодні маємо спокійне тихе небо над головою, і дякую за те, що і в Чернігові вже більше доби ми маємо тишу. Сподіваюсь, так буде і далі. Бажаю всім тихої і спокійної ночі, бережіть себе, і все буде Україна. Дякую.